Селям алейкум. Харлах Шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн. Мы обсудим основные новости и события на 79-й день полномасштабной войны России против Украины, против всего свободного мира. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы нам. Важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать нас вы можете, просто поставив лайк. Это поможет нам продвигать наш YouTube-канал. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть наши программы и новости. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфіру. Це Василь Лаптійчук, політолог, керівник дослідницького центру «Інститут Росії». Пане Василю, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Пане Василю, сегодня министр обороны Украины Алексей Резников сказал, что война переходит в затяжную фазу, пока украинские защитники на фронте не получат критическое количество тяжелого вооружения от западных партнеров. А недавно же американская разведка сообщала о том, что Россия готовится к длительной и затяжной войне. Вот такая вот длительная затяжная война, что означает как для нас, так и для вражеской стороны? Ну, власне, міністр оборони, як на мене, сказав правду. Ця справа повинна тривати не один рік. Можливо, це навіть не одна серія, як 30 років теоретично це змогло припинитися. Ця війна, насправді, вона триває сотні років, переходячи з однієї стадії в іншу, з латентної, такої таємної, прихованої деукраїнізації до відвертих репресій, голодоморів, знищення нації як такої. Причина цієї війни, бачите, чому вона така довга, нескінченна, чому вона така неминуча, тому що її причини, на жаль, досі не озвучені в генеральному штабі, ні на вищих рівнях. І вона, на жаль, для нас, на жаль, в гуманітарній площині полягає. Російська Федерація не має жодної ідеології, крім вигаданої історії, яка їх усіх об'єднує. А ми стоїмо в основі цієї вигаданої історії, оскільки вони вважають, що майже всі вони вийшли з Київської Русі. Ми знаємо цю байку про 3 братських народи, які з Київської області вийшли. І для них наша відсутність у складі їхньої держави – це вітальна небезпека. Це набагато гірше, ніж вся планета була б членами НАТО, або вони дуже погано жили. Тому насправді ця війна буде до скону Російської Федерації, поки вона така існує в цьому вигляді. Тому дійсно вона буде тривала. Десь до середини 23-го року Росія зможе пристосуватися до всіх цих санкцій жахливих, які зараз вводяться. Так вони будуть жити гірше. Вони будуть продавати свої енергоносії через підставні фірми, через 3-4 країни. Вони будуть закупляти технології через 4-5 країни. Але вони не зупиняться. Хто свідомо, хто підсвідомо розуміє, що наше існування є загрозою їхньому існуванню. Цю бомбу уповільненої дії підклав Петро І з Катериною II, змінивши, власне, історію Московщини на історію Київщини. І вони не можуть, досі не можуть написати власну історію, чудову історію, як вони зійшли з Уральських гір, вийшли з Карельських озер чи там з Кавказьких гір, і могли б тішитися в цій історії. Але сьогодні ми стоїмо, як вони вважають, ми стоїмо на перешкоді їхнього щасливого майбутнього. Ми загрожуємо їхній основній державотворчій ідеології, вигаданому минулому. Ми є свідком того, що вони є не вони, що ця їхня історія вигадана, що ідеологія, вона фальшива. А єдине, що ці сотні народів абсолютно різних релігій, етнічних груп, все, що їх об'єднує, це знову ж таки вигадане минуле, яке виписане все в основному на вигаданих перемогах.
Ну, по мнению И мы- России, уже не только Украина составляет им угрозу их территориальной целостности, но и Финляндия и Швеция, которые выразили свое желание вступить в Североатлантический альянс. И вот сегодня на заседании Совета безопасности Российской Федерации там Путин со своими опричниками обсудил угрозу вступления Финляндии и Швеции в НАТО. Как вы думаете, что это означает и может ли этот конфликт, эта война перекинуться на другие страны, в том числе те, которые хотят вступить в Североатлантический альянс, ну или те, которые уже в альянсе вот из числа стран Восточной Европы, я имею в виду Балтии? Через вступ Фінляндії, Швеції чи будь-якої іншої країни, крім України, у НАТО, жодної війни між Російською Федерацією і НАТО не відбудеться. Так. Ні НАТО хоче воювати з Росією, ні Росія, не дай Бог, хоче воювати з НАТО. Тобто там ніякої жодної війни не буде. Те, що Путін, знаєте, у далекій перспективі розглядав повернення Фінляндії і Польщі в царську імперію, так як це колись було, це факт. Але для цього спершу Путіну треба було, крім Білорусі, поглинути Україну. І тоді ми мали б вихід до країни раз, вони мали б 40 мільйонів, там чи 30 залишилось населення 2, військово-промисловий комплекс України 3, і знову ж таки, вони б мали кращих солдатів у всій цій колишній царській імперії, чи навіть в Європі, як українці. І тоді, маючи у своєму розпорядженні повністю українських 40 мільйонів із ресурсом територіальним, природнім, економічним, військово-промисловим Білорусь із 10 мільйонами, із аналогічними ресурсами, тоді вони могли підійти до питання Польщі, чи Фінляндії, чи країн Балтії. Але поки вони не ліквідують Україну, жодна війна, жодній країні світу не загрожує. Ну вот по поводу поглощения Украины, желания и попыток России поглотить Украину, нет ли у вас ощущения, что ну вот как-то потерялся уже полностью смысл для российской стороны? Потому что в начале, вот когда они пытались прорваться в Киев, была цель там захватить Киев, поставить свою марионетку, пройтись там маршем по Крещатику, и все хорошо. А в итоге не получилось. Они вынуждены были отступить северные части Украины. Их сейчас украинские вооруженные силы громят на востоке Украины. На Харьковском направлении российские оккупанты вынуждены отступать. Как сообщают многие военные аналитики, силы резервов и боеспособных частей в Российской Федерации также не остается. Ну, единственная, возможно, точка, где им удалось добиться какого-либо успеха, это южная часть материковой Украины. И то они это сделали не благодаря там какой-то успешной военной операции, а из-за банальной зрады, к сожалению, в этом регионе. Так что дальше? Вот как вы видите? Мета залишається та, про яку ми з вами говорили в першому сюжеті нашого діалогу з вами. Їм потрібен Київ, їм потрібен контроль над Академією наук України, над Міністерством освіти і науки України, над засобами масової інформації України, над творчою інтелігенцією. Такий контроль приблизно, який вони встановили вже в Росії. Знову ж таки, щоб ніхто не псував їхню версію, їхнього походження, їхньої ідеології, яка об'єднує теперішні народи Російської Федерації. Тому у своїй, скажімо так, Путін був, можливо, найправдивіший із усіх попередніх царів-імператорів і більшовиків, тому що він одразу сказав, буде денацифікація. Там будуть і русські, і не буде нікого. Він, значить, таким чином, будучи дезінформованим з боку Федеральної служби безпеки, з боку Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ, він був дезінформований про реальний стан і Збройних сил, і настроїв у суспільстві. Тому він виказав правду, знаєте, будучи переконаним, що через 3 дні Київ впаде до його ніг. Тепер вже, бачите, слово денацифікація зникло із їхніх таких войовничо-програмних лозунгів, і вони вже там десь шукають якісь, ніби як м'якші варіанти, щоб залишити собі шанс на перемогу якийсь виртуальный, але принаймні про денацификацию вони вже не кажуть. То есть, по-вашему, оккупанты попробуют вернуться в Киев, в Киевскую область, попытаться захватить столицу? Я не все ваше запитання почув, якісь проблеми з зв'язком, але я зрозумів, про що мова. Знову ж таки, Київ був усі ці сотні років і залишається головною метою. Навіть не як територія, а як місце, де слід контролювати історію Росії, походження Росії, знову ж таки, через контроль над Академією наук, Міністерством освіти і науки, засобами масової інформації, творчою інтелігенцією і в найширшому
розумінні за суспільством, як це робилося, скажімо, в Радянському Союзі. Ми знаємо, що у всіх, на всіх гуманітарних факультетах, так, там перші питання на всіх іспитах були які? Спільне походження трьох братських народів. Спільне походження трьох братських народів. Тобто це для них наскільки важливо, вони це наскільки пробивали у всі часи. Усі росіяни розуміють, що їхня ахілесова п'ята, їхня оця кінчик голки, у якому смерть у цього Кащея, вона вся пов'язана із минулим, яке пов'язано до їхнього псевдопоходження, нібито з Київської області. І вони будуть за це боротися. Нехай навіть зараз вони зупиняться, оклигають, хай це пройде 10, 20, 30 чи 50 років. Якщо вони не поміняють концепцію власного походження, якщо вони не змінять ідеології, ця війна буде тривати вічно, аж до скону однієї зі сторін. А сколько нужно времени, чтобы можно было изменить эту идеологию? И кто в России есть такие люди, которые могли бы взять на себя эту ответственность? В будь-якому разі це не теперішнє покоління. Російське суспільство, як завжди, понад 80% єдине у тому, що Україну слід ліквідувати або якось там обмежити в чомусь. І ви знаєте, це було завжди. Я скажу, що в жовтні 2003 року соццентр Левада провів у Москві опитування, що вам краще – острів Коса-Тузла, як територія Росії, чи дружні відносини з братнім українським народом. І от 83,4% росіян відповіли краще острів Коса-Тузла. Розумієте, це тоді, коли були дуже гарні, здавалося б, на перший погляд, зовнішні відносини, коли були там ледь не братання, коли газ, нафта, там політики дружили між собою. Ми були частиною складової СНД, якоюсь мірою, хоча і спостерігачем, але багато умов виконували. І навіть тоді росіяни вимагали української крові. Зараз вони просто як оскаженіли. І не буде зараз нікого там, тобто не дозволять росіяни жодному політику піти на якісь поступки, відмовитися від якихось ідеологем чи міфологем. Це має пройти очищення через бідність, через голод, через страждання, через зневагу. От якщо до цього Росії довести, тоді вони стануть кращими. От поки вони не прийдуть чистилище бідністю, голодом, загальною зневагою, обмеженнями в правах, приниженням, поки вони це не прийдуть весь цей шлях, вони воювати не перестануть. А как вы думаете, вот нынешние санкции, которые ввели наши западные партнеры против Российской Федерации, они достаточны для падения путинского режима или нет? И перехода к вышеозвученным вами фазам? Поки що абсолютно недостатньо. Росіяни готові жити десь приблизно як північні корейці, хоча завжди будуть жити краще. Чому? Тому що в них потенціал. Близько 33% усіх мінералів на планеті перебувають на території Російської Федерації. У них багато прісної води, у них є південні землі, які здатні їх задовольнити за розумного використання харчовий потенціал цієї країни. Вони будуть продавати воду на весь світ, в першу чергу в Китай. Вони будуть здавати в оренду тому ж Китаю ще більше, ніж зараз дають у Сибіру. Вони можуть продавати острови, все, що завгодно. Вони виживуть, у них є для цього всі підстави. Так, будуть жити бідніше. Олігархи перестануть шалено багатіти. А знаєте, в Глубінці, в Орловській області, там, в Саратовській, Єкатеринбургі, насправді люди жили як злидні. І вони бідніші за українців. Будуть ще трошки бідніше жити. Їм просто горілку зроблять дешевшу, і це компенсує їм. Тому розраховувати на якісь якісні позитивні зміни з боку російського суспільства, без того, щоб провести їх через те, про що ми говорили, думаю, що не вийде. І немає жодного шансу, щоб якась розумна інтелігенція проєвропейська отримала підтримку російського суспільства. До чистилища. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский, точнее, сегодня было опубликовано его интервью, которое он давал итальянскому изданию, в котором президент сказал, что он готов на переговоры с Путиным, однако на языке диалога, а не ультиматумов. Есть ли сейчас смысл проводить переговоры? Жодного. Почему? Жодного сенсу немає. Путін, знаєте, для Путіна переговори – це лише використання ситуації для реалізації російських національних інтересів. Російські національні інтереси полягають у ліквідації України у той чи інший спосіб. Зараз чи трошки пізніше. Тому будь-який діалог із крокодилом голодним, так? Він нічим, якому ви даєте, перепрошую, якусь там кінцівку в пащу у вигляді переговорів, він ніколи для жертви не закінчиться. Крокодила слід, принаймні, якщо не убити, то ізолювати жорстко.
говорити з ним немає про що, це точно. Дякую вам дуже, пане Василю. Чохсагун, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Я вам дякую. Героям слава. Василь Лаптійчук, політолог, керівник дослідницького інституту, Центру Інститут Росії, зараз з нами був на прямому зв'язку. А пока мы ждем соединения следующего гостя, я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Если вам есть что сказать, звоните. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Также сегодня президент Украины Владимир Зеленский сообщил, что президент Французской Республики Эммануэль Макрон предлагал Украине пойти на определенные уступки в отношении суверенитета для того, чтобы помочь президенту России Владимиру Путину сохранить лицо. Я предлагаю послушать прямую речь президента Украины. Ми не повинні шукати вихід для Росії. І пан Макрон зря це робить. Я вважаю, що у нього є прекрасний досвід, що поки Росія сама не захоче, поки вона не зрозуміє, що їй це потрібно, вона не буде нічого шукати, ніякого виходу. Може Еммануель щось знає, але більше. Але я знаю, що він хотів знайти ті чи інші результати в посередництві між нами. Він не знайшов. І не з нашого боку. Він не знайшов з боку Російської Федерації. А мені пропонувати деякі речі, пов'язані з уступками щодо нашого суверенітету, заради того, щоб зберегти обличчя президенту Путіну, дивіться, мені здається, що це не дуже коректно з боку тих чи інших лідерів. Ми не готові зберігати щось комусь і втрачати за це наші території. Мені здається, що це зовсім несправедливо. Це втрачений час. В чем состояла суть предложения Макрона и когда именно он сделал это предложение, президент Украины Владимир Зеленский не сказал. Но вот то, что такое предложение поступило, мы вместе с вами сейчас услышали в прямой речи Зеленского. С нами сейчас на прямой связи Іван Варченко, радник міністра МВС 2015-2021 роках в Міністерстві внутрішніх справ України. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні. Доброго дня. Доброго дня. Героям слава. Ну, относительно заявления президента Украины Зеленского и предложения французского лидера Эммануэля Макрона. Что думаете? Французький лідер Еммануель Макрон, він підтримує скоріше Францію. І зрозуміло, що Україна для нього є, хоче, можливо, авторитет здобути додатковий там в міжнародному співтоваристві, але переважно зрозуміло, що для нього головне це і французи. Тому він шукає, який би сприйнятий був французьким суспільством, отак стояти десь посередині, знаєте, на шпагаті між добром і злом, знаєте, між хорошими, красивими і розумними і нечистю, так, щоб і там не образити. Тому, оцінюючи, власне, сьогоднішню позицію Макрона, я розумію, що це навряд чи позиція завтрашня європейського суспільства. Це виграти десь це, скажімо так, це трошки зменшує єдину позицію сьогоднішньої Європи. Ми розуміємо, що Франція може значно, в тому числі в переговорному процесі, розставивши всі крапки над «і», назвавши речі своїми іменами. І, зокрема, таку річ, як путінська, російська, на сегодняшний день нацистская империя. А нужны ли нам такие переговоры? Вы же помните Минские соглашения и нормандский формат с участием Французской Республики и Германии, которые длились на протяжении 8 лет и показали свою недееспособность? Потрібні всі переговори з
російським диктатором, які дозволяють М, і смертельна, власне, війна для Російської імперії, для імперії Путіна. Тому Макрон саме в таких формулах говорить з Путіним, він говорить про згубність цієї війни для нього і для Росії. І разом з тим, стосовно переговорного ширшого процесу, зрозуміло, що Україна не віддасть частину своєї землі. Я розумію, що просто можливо дещо просто про це говорити комусь з іноземних політиків, для яких Україна не є рідною, які можливо не сильно в українських контекстах, і вони може не досить пам'ятають, що в Україні була революція гідності, і що ми не міняємо гідність навіть на Очень, к сожалению, плохая связь. Пана Ивана, я вас практически не слышу. И связь прервалась с паном Иваном Варченко, радником міністра МВС 2015-2021 роках. Він був з нами на прямому зв'язку, але, к сожалению, есть небольшие, я так понимаю, технические неполадки со связью. И мы попытаемся сейчас еще раз перенабрать пана Ивана и продолжить нашу беседу, потому что действительно остаются открытыми вопросы относительно переговорного процесса. Нужны ли нам вообще такие переговоры? Почему вдруг Эммануэль Макрон делает предложение такое Украине, где предлагает поступиться определенными территориями, что означает территориальную целостность Украины, и какие именно озвучили предложения со стороны Франции, к сожалению, мы пока не знаем, но можем только лишь предполагать. Да, я так понимаю, что у нас пока нет соединения с паном. Добре. Пане Ивана, чуете? Алло? Я чую вас, так? Добре чую. Да, я тоже вас сейчас слышу уже хорошо, Так. уже лучше со связью, да. И, пане Иване, относительно боевых действий и последней карты боевых действий в Украине, мы знаем, что на Харьковском направлении украинские вооруженные силы громят российскую армию, и сегодня вот, несмотря на это, министр обороны Украины Алексей Резников сказал о том, что война переходит в затяжную фазу, пока украинские защитники на фронте не получат критическое количество вооружения от западных партнеров. Вот сколько это может длиться? Сколько ждать? Ну, стосовно скільки чекати, це, знаєте, мабуть, відповідь буде недостатньо правильна, оскільки ми не може бути точної відповіді, оскільки ми не маємо точної відповіді, наскільки великий запас цинізму російського суспільства і наскільки він здатний буде тримати і терпіти оцей кривавий експеримент над ним, який влаштував Путін, і наскільки воно готове буде сприймати себе як таке, знаєте, безмовне гарматне м'ясо, ну, теж, мабуть, варте свого диктатора, варте свого правителя, тому що суспільством назвати це важко, це скоріше певна субстанція, якій ще треба дуже багато працювати над собою, щоб набути людських якостей. Так от, наскільки сильною має бути ін'єкція, власне, в українській землі, оця кривава ін'єкція, яку вони зараз отримують, ін'єкція, можливо, яка перетвориться потім в людяність певної, в якусь зародки людяності в них, нам важко прогнозувати. Разом з тим ми не сумніваємося, що у них ще достатньо гарматного м'яса і достатньо металу. І зрозуміло, що цей російський диктатор буде кидати це гарматне м'ясо в горнило української війни. І зрозуміло, що вони ще тисячами і десятками тисяч будуть гинути. Але в якийсь прекрасний момент настане те, що в українському гімні називається «Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». І ми бачимо, як тане та російська потужність, з якої вони радісно починали свій цей бравурний марш наприкінці лютого місяця. Ми бачимо зараз, що понад третину тих територій, які вони і тієї лінії атаки, яку вони собі планували на початку, вона вже відбита, від українських кордонів відігнали
цих росіян. Ми бачимо, як активно працюють зараз на моїй рідній Харківщині. Ми бачимо, як активно тримають оборону наші бійці на Луганщині, на Донеччині, в Запорізькій області і в Херсонській і Миколаївській областях. І ми розуміємо, що шансів тривалих, там стратегічних шансів Росія не має. Через те варто правильно сприймати кожен наступний день, як кожен день, який пішов на користь зміцнення обороноздатності української армії. Тому що з кожним днем ми стаємо міцніші технологічно по озброєнню. І з кожним днем Росія стає слабкішою, втрачаючи не лише тимчасово живу силу, а й втрачаючи в технологіях. Тому що кожен тиждень російської війни в Україні, як виявилося, це 3, а то і 5 років назад в такій армійській еволюції. На сьогоднішній день вони знаходяться десь в середині 70-х років по технологіях. Вони не мають можливості ефективно розконсервувати свою озброєння і свою техніку. Через те, що у них не вистачає мікрочіпів, у них не вистачає якісної сучасної оптики, і через те вони змушені працювати в традиціях 70-х років. Ще пару місяців війни в Україні вони будуть працювати на рівні технологій 40-х, 50-х років. І якщо ця війна затягується, то зрештою ми дійдемо до ситуації, коли росіяни будуть працювати в тих стратегічних і тактичних розрахунках на війну, які робили ще Будьонний разом з Ворошиловим про кавалерійські наскоки. Вони сядуть на коней, візьмуть в руки шаблі і будуть воювати з українським військом. Тобто отака логіка зараз розвитку і логіка кожного дня, який виграє українське суспільство за допомогою українських збройних сил у Росії. І ми розуміємо, що всі програми, проекти економічні, які стосуються України, вони зараз спрямовані з всього цивілізованого світу, вони спрямовані на те, щоб зробити нас з кожним днем міцнішими і сильнішими. Но вот учитывая все вышеперечисленные вами факторы, многие западные военные аналитики говорят о том, что украинские вооруженные силы уже к лету смогут выйти на административную границу с временно оккупированным полуостровом Крым. На ваш взгляд, это так? Какие у нас шансы? Я розділяю ці оптимістичні настрої, і я впевнений, що українські збройні сили, українська армія робитимуть все, щоб якмога скоріше звільнити окуповані території України. І це йдеться мова не лише про вихід на адміністративну межу Автономної Республіки Крим. Йдеться мова і про те, що ми маємо повернути собі і Крим, і окуповані території Донецької і Луганської області. Ми це обов'язково зробимо, тому що, власне, цим загостренням, цією масштабною розгортанням масштабної війни проти України Росія зняла будь-які запобіжники для того, щоб були повернуті Крим, Донбас, і для того, щоб були встановлені, більше того, це навіть на рівні на іншому, вже будуть встановлені кордони і повернуті до меж своїх кордонів конституційних і Грузія, і Молдова, і інші країни світу. Ну вот по поводу Крыма... Я разумею. Да, по поводу Крыма вопрос. Пане Ивана, до этого и президент Украины Владимир Зеленский, высшее политическое руководство артикулирует то, что Крым, деоккупация Крыма должна произойти исключительно политико-дипломатическим путем. Как вы думаете, деоккупация Крыма – это политико-дипломатический путь действительно или рассматривается и должен рассматриваться военный путь возвращения Крыма? То есть, когда украинские вооруженные силы доходят до административной границы и идет военная операция, то политики должны помолчать. Українці жодного дня не забували упродовж більше ніж 8 років, що Крим – це Україна. Так. І ми розуміємо, що зараз Крим – це така сама територія, як і територія Харківської області, окупованої, з якої здійснюється російська агресія зараз. Це і територія Донецької, Луганської області, окупованої, з якої здійснюється агресія. Це окуповані території Херсонщини, на якій зараз топчуться російські чоботи російських солдатів і знищують українську землю російські танки. І нічим не відрізняється територія Автономної Республіки Крим, і вона буде так само звільнена від російської нечисті, і так само і в військовий спосіб теж. Дякую вам дуже, пане Іване. Дякую, что нашли время и подключились к нам в эфир. Слава Украине! Героям слава!
Іван Варченко, радник міністра МВС 2015-2021 роках, був з нами на прямому зв'язку. Я перехожу на родной крымско-татарский язык, так как к нашему эфиру присоединяется лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Мустафага бізлешімді жанлы бағда. Мустафага, селям алейкум, хайырлы акшамлар. Merhabalar, hayırlı akşamlar. Мустафага, сізнен лаф етмеге планлаштырғанымыз ақат енді чоқ меселелер бар, ама ен баштан туневін сізін япқан ачықламаларыңыздан, яғни Мариуполь меселесінден башламаға істердім, зира анда Украин аскерлері Аблукада, Камачавда шуан бұлыналар, олар арасында сізін де малюм олғаныңыз ұзыре. Бір Қырым татар ватандашымыз, Асан деген ватандашымыз да бар. Şimdi Mariupol etrafında hangi bir müzakereler alıp barıla? Hakikaten de mi yakın vakitte yaralarının andan çıkarılacaklarına umutlarını beslemek gerek? Kesin bir şey söylemek biraz zor. Birkaç zaman evvelsi oradan bu 36. Brigadanın komutanı Sergey Volynskiy bana video müracaat yolladı. Video müracaat Tayyip Erdoğan'ın dedi. Biz de onu teyze onu konuşmasını Türkçe'ye çevirip Recep Tayyip Erdoğan'a ulaştırdı. Bundan da birkaç yayın organlarına CNN Türk, Habertürk, Hürriyet, Sabah gazetelelerine de yolladık. Ertesi gün bu malumatlar basında yayınlandı. Sonra birkaç geçtikten sonra bizim soydaşımız Hasan Nidinov familyası bir müracaat yaptı. O da Erdoğan'la. Biz de ona evet Rusça konuşkanıyorduk. Biz onu Türk diline çevirip yine de Erdoğan'a yolladı. Son bir hafta önce, daha doğrusu 4. Mayıs'taydı galiba, evet. Buraya Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanı yardımcısı İbrahim Kalın mahsus bu meseleyle uğraşan adam. Biz Türkiye Büyükelçiliği'nde toplandık. O yapkan işler Türkiye tarafından bu Mariupol olan bizim askerlerimizin birinci olarak yaralıların oradan çıkarılma meselesini müzakere ettik. Türkiye tarafından ne yapıldı? İbrahim Bey bize malumat verdi. Dedi, bu konuda Türkiye Cumhurbaşkanı Putin'in iki kere konuştu. Son ben de dedi ayrıca Rusya'nın Savunma Bakanı Shoigu'nun konuştuğunu dedi. Biz teklif ettik. Burada aracılık yapmak istiyor. Bizim İstanbul Limanı'nda Mariupol'den çıkarmak için adamları getirmek için 1000 adam sığacak bir büyük gemimiz hazır. Eğer de biz Ruslarla anlaşmış olsak o gemi Berdansk limanına gelecek ve Mariupol'den askerler Türkiye heyetinin kontrolünde avtobüslerinin Berdansk'a gelecekler ve oradan da Türkiye'ye gidecekler. Ama şu ki yok biz kadınları, çocukları oradan çıkarabiliriz de ama askerler teslim olmaları gerek. Zelenski emir versin de onlar teslim olsunlar. İbrahim Bey de ona dedi ki bak hiçbir komutan dünyada Cumhurbaşkanı kendi askerlerini düşmanlara teslim olunuz deme emir vermek hakkı yok. Böyle şey olmayacak. Biz Türkiye olarak size böyle bir teklif ettik. Ekstradisya dediler bana. Biz karşılık olarak Ukrayna toprağında olan sizin esirleriniz, bildiğiniz ziyade Rus esirleri var bunda. Azovstal fabrikasının teritoriyasında olan insanları bunlara değiştirdik. Biz Türkiye olarak söz veremiz, oradan çıkarılan asker savaş bitinceye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin misafirleri olacak. Yani savaşta iştirak etmeyecekler. Türkiye'de yaşayacaklar. Yok bunu da kabul etmediler bunlar. Ama müzakereler devam edecek.
herhalde İbrahim Kalın devam edeceğini söyledi. Sizin fikrinizce Rusya lideri Putin ne sebepten kabul etmey? Yani bunda maksat neden ibaret? Birinciden elbette o herkese belli. İnsaniyet degen şey yok onda. İkinciden bu müzakereler arasında onların bu bayramları 9. Mayıs bayramı arifesindeydi. Benim fikrimce o Putin pek istedi nasıl bir kartinka göstermek, nasıl Ukraynalılar teslim olurlar. Bir galibe göstermek gerek ya halkına çünkü bütün planları yerine gelmedi. Boşuna gitti bütün onun hareketleri. Hiç olmadı böyle bir küçükleri galibi göstermek istedi o. Ama şimdi 9 Mayıs geçti. Belki de bu meselede anlaşmak biraz belki daha kolay olur. O benim fikrim ama gerçekten de öyle olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama şunu da çekmek isteyeyim ki bu ekstradisyon denen şey askerlerin çıkarıp da savaşta iştirak etmemesi için 3. memlekete yollamak o uluslararası praktik açısında var. Hitler böyle şeylerge razı olgan idi. Dunkirk'ten binler askerleri çıkarılgan idi. Ama Putin Hitler'den de daha fazla insansız, böyle kalpsiz bir insan olarak özünü gösteriyor. Mına eğer ki Avrupa Birliği, Amerika Birleşken Devletleri ile Rusya'nın artık hiçbir şekilde diplomatik bu ilişkileri kalmaganını biz görsek ki onların zaten Putin'in şimdi hiçbir yaptırımlarını hususan körsetken sonra alakaları olmagan müzakereler etrafında göremiz. Birkaç siyasi ve liderlerden gayrı ve fakat Türkiye'nin diplomatik ilişkileri saklanılmaya devam ediyor Rusya'nın ve yüksek seviyede de müzakereler devam ediyor. Buna sizin fikrinizce Türkiye lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın kolunda Putin'e tesir edebilecek böyle bir joker, böyle bir koz var mıdır? O yerine gelmiyor herhalde. Erdoğan doğru teklifleri yapar, adalet teklifleri yapar ama Ruslar kabul etmiyorlar. Ama evet başka ülkelerin, Batı ülkelerin düşman sırasına kirsetti, Türkiye'nin o sıraya kirsetmedi. Ve nasıldır bu şimdi böyle bir koridor gibi bir şey var. Müzakere etmek için. Bir kimse ona selam kelam vermiyor ama Türkiye onların konuşan. Bunun gerekli şekilde değerlendirirse evde Putin kendisinin menfaatine olacak. Ama aklı buna da yetmiyor. Şu ne demek orada yaralı insanların çıkarmak? Yok mutlaka onları esir alıp öldürmek ya da onların onurlarını düşürmek isteyin. Böylelikle kendi otoritesi aslında kalmadı ama daha aşağı düşmeye bir vesile olur. Umut etemiz ki hem sizlerinin hem de bütün işte bu mesele etrafında çalışkan siyasetçilerin gayretleri bir neticeye getirir de Ukrayna kahramanları Azovstal bölgesinden yakın vakitte tahliye edilirler. Şimdi daha laf etmeye istegenim mühim bir mesele var. Bugün Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenskiy aytkanına göre Macron'un müzakereler alıp bargаны vakit Fransız lideri bir teklifte bulungan Zelenskiy'ge degen ki işte Putin'in yüzünü saklamak için bazı bir territorial bütünlüğüne ait olgan topraklardan taviz vermeli, yani kompromiske ketmeli degen böyle bir teklifini yapkan, bunu Zelenskiy açıkladı. Sizin fikrinizce Emmanuel Macron'a ne için bu kadar mühim Putin'in yüzünü saklamağa ve taviz verecek topraklar bu ne? Kırım mı? Onu bilmiyorum. Konkret olarak Macron nasıl taviz verilecek hakkında söylemiyor. Yalnız demek Putin'in yüzünü kurtarmak. Anda kurtarılacak şey kalmadı. Evet. Bütün onu savaş cinayetçisi olarak tanıyor. Şimdi ayıldırıkta onun yüzünü kurtarmak peşine düştü. Evet anlayamaz. Fransa'nın Rusya'nın çok büyük ilişkileri, ticareti var. Evet onların menfaatine eğer de Rusya'nın bu ilişkiler devam etse
Ama aynı zamanda onu yapma ama eğer de yapacak olsa Batı ülkelerinde ona çok tepki olacak. Aslında Fransa halkı da onu anlamayacak. Neticede çok ona tenkit edilecek. Ama işte bizge böyle baskı yapmaya tırışan nasıl taviz? Ha söylesin ne taviz? Kırım mı? Yaksız şenaysi bir sağa deseler Fransa'nın bir kısmını ver de nasıl kabul edeceksin? Sanki dersin bizim ülkemiz Ukrayna Fransa kadar değil de biz taviz veririz ülkemiz. Dükkandan Cinayet- mal satar gibi. Onu mahkemeye edip cezalandıracak yerde de onu yüzünü kurtarmak. O aptal bir şey. Ama herhalde böyle teklifler ne yazık ki kelgen. Şimdi Kırım meselesine kaytar ekende elbette ki bizlerini meraklandırgan bu ana vatanımız ve hususan vatandaşlarımızı da meraklandırgan bu ana vatanımız. Bugün Garbi siyasi ve askeri analistler ve hususan Ben Hodges böyle bir açıklama yaptı. Dedi ki yazda artık Ukrayna Silahlı Kuvvetleri 23 fevral 2022 senesinde olgan statuska keri kaytabile, yani Kırım'ın memuri sınırga çıkabile. Bu olgan sonra, yani Kherson, Zaporojye bölgeleri işgalden kurtarılganından sonra Kırımga sizce ilerlemeleri imkanı mevcut mudur? Bu doğru olur mu ya da yok? Bakın şimdi bu Rusya karşı, onun agresif hareketlerine karşı uygulanan yaptırımlar o kadar güçlü ki Rusya'nın ekonomisinin belini kıracak kadar. Ve elbet biz istedik Kırım Yarımadası'nı işgalden diplomatik yollarının kurtarılmasını. Ama şimdi bakın görüyoruz esas olarak ateş Karadeniz'den, Sivastopol'den raketalar bizge geliyor. Savaşın kaidelerine, normalarına göre nereden ateş açılar, oraya da biz karşılıklı ateş açmaya hakkımız var. Eğer de böyle devam edecek olsa, bizim şehirlerimizi bombalayacak olsa, bizim insanlarımızın oradan öldürecek olsalar, elbette Ukrayna neticede mecbur olacak. Elimizde gerekli silahlar geldikleri takdirde öyle cevap vermiyor. Şimdi bizim bu Poseidon raketalarımız 250 kilometre mesafesinde vurma imkanı var. Ama Sivastopol'e ulaşmak için en azından 400-450 kilometreli böyle raketalar gerek. Eğer o raketalar geldikten sonra elbette durum kardinal şekilde değiştirilecek. Yani savaş Rusya'nın topraklarına da geçecek. Ben Kırım'ın Rusya toprağı demeyeyim de ama Azak Denizi'nden de atarlar, başka yerlerden de atarlar. Yani böyle karşılık ateş açmaya imkanımız olacaktır. Biz elbet aslında bu 23 Şubat sınırına geçmek meselesi bu karşılıklı müzakerelerde, Ukrayna-Rusya müzakerelerinde bizde böyle şart koyganı. Biz de gene dedik ki bizim heyetimiz başta siz o sınırlarınıza geçmez de ama Donbas ve Kırım meselesinin son zaskopka degen gibi ondan sonra biz müzakere edeceğiz. Ve biz bir müddet o meseleyi, o işgal olan toprakları kurtarmak için silah birkaç zaman içerisinde silah kullanmamak için söz verebilir. Ama Ruslar o müracaata dediler yok Kırım'ı müzakere etmeyeceğimiz çünkü Rusya toprağı. Belki de aksine öyle olsa bu bizim için bir fırsattır. Çünkü Kırım ve Donbas meselesinin bir müddetke buzlatılması Rusya'nın kuvvetlerini yeniden toplaması anlamına geliyor. Ve Avrupa yaptırımlarını şimdi kirsetken Garbi devletler de hazır turalar bazıları bu yaptırımlardan kurtarmağa da onun milli menfaatlarını düşünerek iktisadi vaziyetini Rusya'nın demek paketleştirmeye. Pek öyle değil. Çok böyle en güçlü Batı ülkeler diyorlar ki sakın hiçbir anlaşmaya gitmeyiniz. Tamamıyla Rusya bütün işgal olan topraklarını son 2 santimetrine kadar boşaltmayınca kadar hiçbir anlaşma olmaması gerek. Anlaşma yapsanız bile biz bu toprakların boşaltılacağı kadar hiçbir yaptırımları kaldırmayacak. Yani bu topraklar boşaltılmayınca kadar bu sanksiyalar devam edecek.
ve Rusya batmasını devam edecek. Ama ne kadar devam edecek, ne kadar o dayanık olacak onu bakarız. Şimdi da bazı harbiy analistlerinin böyle bir sakıntıları mevcut. Siz dediniz ki demek savaş şartlarına göre hangi topraklardan atılgan demek silahlarının bombalarını veylekre Ukrayna cevap olarak anda özünün demek ateşlerini yürütebilir. Siz mında artık Kırım işgal edilgeninden sonra böyle Kırım'da Rusya'nın nükleer silah getirgenini açıklayan ilk siyasetçiler sırasında ediniz. Bu aslında sizin nutkunuzdan da 2015 senesi çıkan edi ve birçok defalar bu haqda ayttınız. Sizin fikrinizce demek bu vaziyet o noktaga kelse Putin'in bu nükleer silahını kullanma ihtimali var mı? Ya da yok ya da ona bunu yapmaya imkan verilmez. Bunu Rus siyasetçileri ardı sıra bunu söylüyorlar. Ama konsepsiyalarına göre eğer Rusya devleti tamamıyla yıkılma ihtimali olsa o zaman o silahı kullanabilirler. O bir, ikinciden başka bir devlet Rusya'ya bu atom silahlarına hücum etse karşılıklı olarak Ruslar kullanacak. Bunların konsepsiyaları öyle. Ama şimdi Rusya'nın toprak bütünlüğüne bir kimse bir adımlar yapmay, bir kimse de Rusya'ya karşı silah kullanmak niyetinde değil. Ama madem ki o devletin başında kafası yerinde olmayan ahlaksız bir adam var, yarın kafasına daha nasıl pişip gelecek onu tahmin etmek biraz zor. Onun için Batı ülkeler başta evet bu şantajdan tekrar sakına eder. Acaba bu deli gerçekten de bir şifırlatır mı diye. Şimdi o korku ortalıktan kayboluyor. Dediler ki eğer böyle kalkırsan birinci olarak seni geberteceğiz. Biz seni hayırda saklandırdık. Nasıl saklandırdık? Nerede oldu bunlar? Hangi dakikada nerede olduğunu biz yaxşı bilemiyoruz. Birinci madem ki nasıl bir yerde kullansan onu birinci seni geberteceğimiz de ona malumatını verirler. Düşünsün. Yani Putin'in sonu muhakkak ölüm, yani savaşının bitmesi Putin için ölüm anlamına geliyor. Nükleer silah kullanmaz ya da kullanır aslında fark etmeyi. Ya hapishane ya ölüm, başka çaresi yok mu? Öyle fikirler de var. Onun bir sürü hastalıkları var içinmiş. Şimdi de uluslararası mahkeme ona karşı dava açtı. Mahkemenin neticesinde mutlaka elbette onu kabahati olarak tanınacak. Ve netice orada ölüm cezası yok ama ömür boyu hapis böyle ceza var. Elbette onu aklına böyle şey gelebilir. Madem ki benim hayatım mahvolacak, ben bütün dünyanı mahvederim gibi böyle fikir olabilir. Ama bundan da gayrı onun çeşit memleketlerinde mesela Şveycarya'da başka yerlerde balları var, akrabaları var. Trilyonlara bir paraları dolu o yerlerde, bankalarda. Neden sen bu kadar para kırsladın da böyle köpek gibi geberecek olsan? Öyle fikir de var. Hiç olmadım sen ballarını düşünmüyorsun ne olacak onlara. Yani çok demeler var. O ikinciden şimdi o kolay şey değil o. Knopkaya bastın da şimdi atom bombaları uçmaya başladı öyle şey değil. Anda basamak var. O basamak onda komanda verecek insanlar elbette anlayacaklar. Böyle şey yapıldıktan sonra herkes giderecek. Herkes öyle. Onun için kolaylıkla ben de desem o düğmeye basacak adam da bulmaz. Ve soramağa istegenim da mühim bir sual var. 5 dakikamız kala. Demek Kırım'ın içerisinde ne yazık ki özünü Kırım Tatarı dep adlandırılan bazı kesimler, bazı kişiler olar sırasında görgendirsiniz. Eyvaz Umerov ve da birçokları öz vaxtında 2014 senesi halkımızga, milletimizge ihanet etken kişiler şimdi işte millet arasında yürüp insanlarını bu
Sözde spetsoperasiyaga destek bermeleri için videolar çekmege planlaştıralar. İşte bilmem işgal etilgen Kherson bölgesine hatta yardım konvoyları yollaylar. Sanki dersin işte Kırım'ın Kherson'u birleştirecekmiz gibi böyle ihtimallar da muzakere etili. Buna bu insanların yapkan faaliyetlerine nasıl bir kıymet kesesiniz ve Kırım'a kayıtkanımızdan sonra onların akıbeti nasıl olacak? Bir Fransızın bir kelimesi var idi. Bir millette narkomanı olmasa, orospusu olmasa, haini olmasa nasıl millet? Her şey olması gerek. Bizde de işte öyle unsurlar var. Ama önemli tarafı o kısım insanların sayısı pek az olması gerek. Şükürler olsun bizim milletimiz toplamda böyle sağlam millet. Evet arasında öyle hainler de var. Basiretsiz, düşüncesiz insanlar, yarın düşünmeyen, bugünkünün yaşayanlar, bir şeyler kazanayım diye böyle pislikleri uğurlular. Yarın nasıl yüzünen insanların yüzüne bakacaklar, onu bilmiyorum, o öyle sual kendilerini vermiyorlar galiba. Maalesef öyle adamlar. Ama onların Kırım'da hiçbir otoritesi yok. Elbette insanlarına gelirler mikrofonla, ya insan anla, eğer de ben Putin desteklemeyeyim diyecek olsa şu arada hapse atacaklar. Aha. Mecbur olurlar nasıl bir şekilde o cevaba işte onlara uygun şekilde cevap vermeye. Maalesef öyle. Ve Kherson bölgesi de şimdi işgal altında, bilesiniz anda da represiyalar alıp barılar. Şimdi halkımızga attanılar hazırlangan cedvellerle kelgen bazılarımızga tutmak, yakalamak, represiyalarga uğratmak için veylahri işke ketmege zorlaylar, yani Rus programmalarına geçmege, ocapçilerge, hekimlerge çeşit türlü demek böyle tehditler savuralar veylahri. Şimdi Kherson bölgesinde yaşayan insanlar nasıl şekilde davranmalı? Ne tavsiye ederdiniz? 2 dakikamız var. Evet, şimdi o tavsiye vermek biraz zor mesele. Çünkü herkesin o cesaretine, namusuna göre. Şimdi sen onların savaş liderleri çok demek adamları o tehlikeye atmak. Ama herkes bu meselede kendisi karar alması gerek. Senin namusun, senin şerefin, yani gerçekten onu korçalayacak olsan insancasına davranmamız gerek. Evet onların hareketlerini boykot etmek gerek, iştirak etmemiz gerek. Ama yine de söylemek isteyeyim, elbette bu tehlikenin bağlı. O tehlikelerini göz önüne alıp da cesur bir şeyler yapsalar elbette onlar halkın, milletin, devletin saygısını kazanacaklar. Ama aynı zamanda burada serbestliğini kaybetmek tehlikesi var, hayatında kaybetmek tehlikesi var. Onun için biz bu meseleyi onların namuslarına, onların onurlarına bırakalım. Büyükten büyük teşekkürler Mustafa'ga. Çok sağ olunuz yayınımızga bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için növbeteki yayınlarımızda Allah hizmet etse görüşkence. İnşallah. Mustafa Cemilov, Kırım Tatar halkının lideri bizle canlı bağdaydı. Европейская Solidarność Firkasından milletvekili. Saygılar arkadaşlar, men sizlerden sağlıklaşmayın. Biz şimdilik Zaman informasyon programmasına geçemiz. Bizim muhbirlerimiz sizler için sonki ve aktual haberlerini hazırladılar. Ukrayna tilinde tarif edecekler. Sonra biz bu studiyaga qaytacakmız ve artık Ukrayna-Rus tillerinde sonki aktual hadiselerini yayınımızga bağlanacak musafirlerimizden ve adet üzere elbette ki Milli Meclis Reisimiz Rifat Ağa Çubarov'dan laf edecekmiz. O sebepten Hatır telekanalının ekranlarından ayrılmanız. 5-7 dakikadan sonra görüşkence.